А далі поговоримо про програму для ветеранів російсько-української війни «Точка дотику». Долучаємо до ефіру Євгенію Смірнову, заступницю міністра освіти і науки України з розвитку дошкілля, інклюзії і безбар'єрності. Я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, от проєкт навчання ветеранів «Точка дотику», розкажіть про нього детальніше, про яке саме навчання йде мова? Ви знаєте, мені хочеться тут одразу підкреслити, це не тільки для ветеранів, а також і для цивільних осіб. Це для людей, котрі внаслідок військової агресії втратили зір повністю. І, на жаль, окрім військових, також є і цивільні особи, і котрі в нас також проходять навчання. Яка то, знаєте, одразу таке виникає питання, яка ж роль освіти в цій проблематиці? Це якраз навчити допомогти жити з беззору. Це про соціальну адаптацію, про психолого-педагогічний супровід осіб, котрі втратили зір. Ми надаємо зараз комплексну підтримку, щоб людина могла відновити впевненість в собі, адаптуватися до нових умов і далі повноцінно жити життя і, головне, самостійно. Зараз проходять в межах навчання військові, а також одна цивільна особа, навчання з вчителями. Вони вчаться самостійно готувати їжу, здійснювати покупки, купувати все, що потрібно в аптеці або в магазині, знайомляться, деякі знайомляться шрифтом Брайля, а дехто вже вчиться писати їм, користуватися сучасними гаджетами, GPS-навігацією. Це все якраз для полегшення щоденного життя. Окрему увагу приділяють для орієнтування у просторі, щоб учасники могли самостійно пересуватися. І вони могли самостійно пересуватися не тільки знайомими маршрутами, а і громадським транспортом, орієнтуватися в незнайомих місцях. Це, якщо ми кажемо про проєкт «Точка дотику», котрий ініційований Міністерством освіти, це не лише про навчання, а і відновлення впевненості в собі, знаходження кола однодумців, і це про фізичне і моральне відновлення, а також про психологічну допомогу. А як вважаєте, от скільки цей проект вже існує, наскільки він вдалий, з вашої точки зору, от звертаються ветерани і не тільки ветерани по допомогу? Дивіться, цей пілотний проект він стартував в березні 2024 року, і ми вже провчили 11 військових, а також супроводжуючих осіб. Тут важливо також згадувати про супроводжуючих осіб, тому що навчання проходить не лише людина, а також коло її близької сім'ї. Прямо на зараз навчається 5 ветеранів, а також одна цивільна особа. Тому, ви знаєте, я вважаю цей проект не просто успішним, а він потрібний для нас, як для країни, тому що ми не можемо не бачити цю проблему. Немає вдалого часу, коли його потрібно імплементувати, його потрібно було імплементувати доволі давно, але ось за цей короткий проміжок часу з березня ми вже змогли створити декілька навчальних програм, протестували різні підходи для навчання осіб, зібрали фантастичну групу вчителів і викладачів, тренерів, котрі допомагають людям. І тут, знаєте, давайте трошки ще зануримося в статистику. За даними НСЗУ, у першій половині 2023 року в Україні було більше 17 тисяч осіб з втратою або з погіршенням зору. І тут можна сказати, 100% такі програми потрібні, і люди мають змогу звернутися. Найкраще, якщо ми кажемо про результат цього проекту, то це, звичайно, відгуки наших учасників. Коли вони знаходять роботу, коли вони вступають до закладів вищої освіти, коли починають вести особистісні блоги, і коли вони
можуть себе комфортно почуватися у себе вдома, а ще більше досягнення, коли вони виходять на вулицю і відчувають самостійність. Це дає учасникам можливість навчатися, пізнавати світ, звичайно, мотивацію жити далі. І головне, що вони продовжують спілкуватися і вони підтримують один одного, тому що це формує коло однодумців. Мотивація, таке чудове слово, мотивація жити далі. Напевно, це і є кінцева мета цього проєкту, як вважаєте? І це також, а також, ви знаєте, це до чого ми хочемо дійти фіналі, це потім, щоб наші ветерани або ветеранки, цивільні особи, вони могли жити самостійне незалежне життя, щоб їм вони відчували себе комфортно в оточенні. На зараз програма розрахована на 2 місяці, і за ці 2 місяці людина отримує комплексну підтримку, навчання необхідним навичкам, індивідуальні і групові психологічні сесії, фізкультурно-спортивні заняття, юридичні консультації, а також допомогу в підвищенні кваліфікації. Ну і коли ми кажемо про фінальну мету, це звичайно, що ми маємо впровадити державну програму навчання та соціалізації, адаптації осіб, які повністю втратили зір. Ну і звичайно, далі ми прагнемо допомогти людям з порушенням зору, аби дати щоденні навички життя. Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, а де і як і ветерани, і цивільні особи можуть долучатися до цього проєкту? І найголовніше, це державний чи благодійний проєкт? За рахунок чого йде фінансування? Дякую, це надзвичайно важливе якраз питання. Будь ласка, ви можете писати нам в соціальних мережах міністерства або мені особисто, і ми одразу вас скеруємо і скоординуємо до наступного потоку, тому що наступний потік стартує якраз 20 жовтня. Хто має таку потребу, будь ласка, долучайтеся, ми вас чекаємо. На зараз цей проект він ініційований Міністерством освіти та науки України та реалізується Міжнародним благодійним фондом «Альянс громадського здоров'я» і за підтримкою Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я. Мені тут хочеться відмітити наших партнерів, якраз хто займається навчанням, і окрема вдячність громадській спілці «Сучасний погляд», яка активно залучена в проект, окрема вдячність навчально-реабілітаційному центру «Левеня», хто проводить, є тим серцем проекту. З боку зараз держави залучено не тільки Міністерство освіти, а також уповноважена президента з питань безпер'єрності пані Тетяна Ломакіна. Вона якраз і надихнула нас на цей проект, показавши цю проблему. Також цей проект він реалізується в рамках стратегії створення безбар'єрного простору в Україні, ініційованої першою леді України пані Олени Зеленської. Дякую вам дуже, пані Євгенія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Євгенія Смірнова, заступниця міністра освіти і науки України з розвитку дошкілля, інклюзії і безбар'єрності.